Для акторів вистава «Отто Буратіно» є досить близькою, бо персонажі борються за свій театр ляльок, як і вони самі у реальному житті. Акторка театру Ірина Синіцина розповіла, за останні півроку встигли побувати на трьох міжнародних фестивалях – у Львові, Черкасах та навіть у Польщі. До нового сезону вони підходять з натхненням, бо, поспілкувавшись з колегами, перейняли нові тенденції. Мы к новому сезону подготовились с новыми спектаклями. Это «Красная шапочка» и «Соломенный бычок». А эта новая тенденция заключается в том, что спектакль «Красная шапочка» – это куклы-марионетки. Нам было самим интересно работать, немножко тяжело, но вот что с этого получилось, я думаю, в октябре наши зрители смогут уже увидеть. У театрі йде активна підготовка. Приміщення за мить перетворюється на вулики з бджолами. Одні обирають декорації, інші прикрашають фойє. У залі директор театру разом із завідувачем художньо-постановочної частини прибирають темну тканину зі стільців. Один, два, три. І зала вже очікує на глядачів. Скоро вона наповниться дитячим сміхом. Це дивовижно. Діти ж не розуміють, що вони в театрі. Діти дуже швидко розуміють, що це все за правду. І всі їх емоції щирі. І тому в нас в театрі багато чого цікавого такого проїсходить саме тоді, коли глядачі реагують на якісь події в виставі. То наші глядачі – це наше надбання, це наш такий золотий фонд. І ми з нетерпінням просто чекаємо на зустріч з ними. Театр «Ляльок» чекає на дніпрян вже цієї суботи, на відкритті нового сезону. Актори запевняють, буде весело, цікаво та по-сімейному тепло. Аймінарна, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».